сьогодні у нас було дуже багато вже корисних інформацій, цікавих гостей, і ми продовжимо вас дивувати. І зараз до нас завітав Артур Шишкін. Сьогодні ми будемо говорити про благодійність. Вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, давайте почнемо важливу тему в нашому житті – благодійність. Як ти прийшов до того, що почав займатися благодійністю? Як виникло це в твоєму житті? Я зустрівся з одним будинком сімейного типу, так, з дітьми. І в мене, як у лікаря-фахівця, з'явилось, і як у людини, бажання щось їм зробити. Але, чесно кажучи, на той час, я ще був студентом, в мене не було там, ну, як кажуть, взагалі грошей. Але якісь гроші я все знайшов і їм дав. А потім, коли я вже закінчив університет, почав працювати, думаю, як я можу ще як фахівець їм допомогти. Ну і почав там робити свої деякі якось спеціальні, спеціалізовані внески для, для них. Але тоді зрозумів для себе, що благодійність – це, звичайно, для нас річ. Це, ну, будь-що. Тобто ми, якщо там сусіду треба допомогти штовхнути автівку, це є благодійний вчинок. Так. Якщо бабусю треба перевезти, це є благодійний вчинок. Це, ну, будь-що. Але в когось там, як кажуть, хтось може грошима зробити, а хтось може якоюсь справою зробити, а хтось може і так зробити. Тобто це ми постійно робимо щось благодійне. Але люди, ну, більшість людей вважають, що благодійність – це тільки дати гроші, тільки якусь невідому там, чи фонд, чи організацію. Але це не є так. Благодійність – це постійно в нашому житті. Тому що вчені зрозуміли, чому взагалі займаються люди благодійністю. Тому по двом причинам. Так. Це перше, це для нас природне, це альтруїзм. Це нормальна природня для нас річ. Тому що ми любимо з людьми спілкуватися, з'єднуватись, да, ми створювати одну спільноту. Дуже на жаль, що от в минулому році цей ковід показав це дуже людям, да, коли всіх позакривали в приміщеннях. І вони зрозуміли, як вони сумують один за одним. Так, ну, не як вистачає, не вистачає цього. Так. Соціалізовані ми занадто. Занадто. Так. Та, але це ж круто. Так. Ми разом створюємо спільноту, разом до чогось йдемо, якісь мрії, до якісь цілі. Тому це дуже круто. І друга – це впевненість в собі. І це теж є добре. Тому що люди, людина будь-якими можливостями впевнюється в своїх можливостях. Ну, тобто, якщо вона може допомогти іншій людині, знаєш, вона там, ну, якось сильна, якась там, здорова. І це природній інстинкт, він закладений в нас, тобто, на підсвідомості. Якщо ми просто допомагаємо, якщо ми займаємося благочинністю, то це покращує нашу самооцінку. А правильно? А вже ж. Так, це хотілося уточнити. Так, мені цікаво, чим саме, яким видом благочинності ви займаєтеся? Тобто це направлено щось на здоров'я, на діток. Які саме напрями ви для себе обрали? Так, ми лікуємо діткам зуби безкоштовно. Усім діткам? Тобто? Дітям з будинків сімейного типу, з малозабезпечених, тим, які можливість, в почерговій, ну, в черзі, ну, ми їх лікуємо. Так. А скажіть, будь ласка, найчастіше, от яка проблема у цих діток, що ви от її лікуєте? З чим найчастіше приходять? Багато цукерок їдять? І карієс? Чи що це? Дуже низький рівень культури гігієни порожнини рта. Дуже низький рівень. Тому що навіть за те, що вони їдять багато солодкого, це не забрати у людей. Ну, ніяк не забрати. Дуже багато. В магазині більше 70%. Вся їжа, вся в цукрі. Ну, тобто, вся, там, багато чого. Але і за те, що вони не вміють якісно чистити і не мають цієї звички, оця є більше ризик. І тому, що в нас з еволюцією більше м'якої їжі з'являється. Я на минулому ефірі розповідав, що більша частина зараз їжі застрягає між зубчиками. Але люди не розуміють, що треба чистити. Вони вважають, ну, тобто, є ствердження, що тільки щітки і тільки пасти достатньо. Але зараз цього недостатньо. Зараз треба ще іригатор, міждубні йоршики, флос, ополіскувач. І тільки так можна вичистити якісно між контактами. Тому що раніше була тверда їжа, вона спокійно, ви її пережовували і ковтали. А зараз м'яка, вона застрягає між зубчиками, щітка туди не дістає, і там розвивається каріс. І частіше за все каріс як з'являється так і на одній поверхні, так і на іншій. І виходить, що карість одразу в двох зубчиках. І ці зубчики швидше пошкоджуються. Тобто, чим раніше ви поставили пломбу, тим раніше ви потім заміните, тим раніше потім знову заміните, потім коронка, потім там лікування каналів. І так поїхав. Чим пізніше поставити, тим краще. Але для цього якісна гігієна.
Так. Виходить так, що ви з вашою благодійною організацією якби доводите дітям, що стоматологів боятися не можна, окрім того, що ви робите добрі справи. Просто, знаєш, є такий стереотип в житті, що діти дуже бояться стоматологів. Я по собі знаю, я вже майже 30 і теж боюсь. А вже ж є таке, тому що їм в дитинстві зробили боляче. Так. У дітей є така особливість, тим паче, дуже це алергічні реакції. Угу. І вони, ну, їх не можна заздалегідь нормально попередити. Чи якось... Тобто ми робимо аналізи, ми відправляємо батьків зробити аналіз, але частіше за все ми намагаємося лікувати без анестезії. Ну, ага. Ми намагаємося так зробити. Але якщо розуміємо, що немає можливості це, але ну, батьки зробили алергопроби, і ми розуміємо, що ну, є можливість того, що в них немає алергії на це, то ми робимо анестезію і лікуємо ці зубчики. Угу. Ну, так. Чи поцідацію ми робимо так. Угу. Але в дитинстві раніше частіше це не кололи. Так. І робили так. І тому зробили дуже боляче, і людина це на підсвідомості заклала, що цей лікар з цією штукою мені боляче. Угу. Не-а. Ну, безпека, да, там, страхи. Інстинкт самозбереження працює в стоматологічному кріслі. Дуже сильно. Найкраще там працює. Але якщо дітей навчити з дитинства якісно чистити зубчики і зробити це зранку і ввечері, він приходить буде до стоматолога тільки для того, щоб оглянути порожнення рота, там, чи в школу, чи раз в рік, чи десь колись переїжджає, чи там по страховій. І все, подивився і пішов. І виходить, що він до 18 років росте, в нього нічого не було, нічого не лікували, і в нього нормальне ставлення до лікаря, як до перукаря. Угу. Ну, тобто, прийти, подивитися, нічого там не зробити. Чи 18 років вже не так страшно, як в дитинстві. І немає цієї закладки. І виходить, що можна зробити так, що до лікаря буде просто приходити, як, ну, як сказав, до перукаря. Але ви знаєте, є такий стереотип серед людей, що благодійність вона от вимагає багато грошей. І в принципі потрібно впевнено стояти на ногах, щоб потім змогти допомогти іншим і не бути якби собі, ну не зашкодити собі таким чином. От через скільки років своєї професії ви змогли займатися цим серйозно? Скажу так, для того, щоб займатися благодійністю, треба просто заробляти гроші. Угу, неважливо. Немає різниці, якої. Якщо, ну, наприклад, давайте просто якась математика. Угу. Якщо мільйон людей дасть по 10 гривень, так. 10 мільйонів, угу. Так. Чи шукати тисячу людей, які дасть по 10 тисяч гривень? Ну, так. Ну, це, угу. Ну, це дуже велика різниця, а сума одна і та ж сама. Розумієте? Тому що тому 10 і 20 гривень – це є благодійний внесок. Угу. Якщо, ну, що на 20 гривень можна купити? Ну, вибачте, але... Ну, зараз... Жуйку нормально не купиш. Потрошку не збирали. Да, але так. Жуйку теж краще не купувати, вона в цукру. Угу. Тому це дуже проста математика. Люди багато думають, що якщо в 10 гривень – це ніщо. Угу. Але більше 10 гривень якось її там, чи 20 гривень, їй шкода. Але це ж нічого. Це дуже просто. Просто люди будуть скидати по 10 гривень, у людей буде великі фінансові можливості зробити великі соціальні внески. Uh-huh. Тим паче, що ми, тобто, що людям допомагати треба тільки коли вони намагаються щось зробити. Це найголовніше. Наприклад, якщо людина не хоче, лежить апатично, і ти кажеш, ось на тобі, там, як так. В матриці, да, там, зелену пілюльку, чи червону, чи синю, то ні, це не буде працювати. А якщо людина приходить і каже, допоможи там, чи там допоможи зробити, чи там штовхну автівку, як там кажуть, там, чи там будь ласка, потихше сьогодні, там в мене діти сплять. Оце є, це буде справжня допомога, яка зробить зміни. Так, і це розумний підхід дуже. А дивіться, ви вже як досвідчений в благодійності. Мені цікаво, що часто, коли збирають гроші, ми до кінця не можемо знати, чи дійсно вони надійдуть до пункту призначення, чи дійсно ця ось людина потребує цієї допомоги. Як нам і глядачам правильно перевірити, де це можна зробити, що дійсно ця людина чи ця організація займається благочинністю? У кожної організації відповідальна за свої, ну, за свої рухи, грошові рухи. Тому в них є отчоти, да? Вони як квартальні, так і річні. От треба дивитися на ці отчоти, куди які гроші пішли. І вони завжди, як найпоширеніше, вони публічні. Тобто їх частіше за все виставляють на сайті. На сайт можна зайти, подивитися цей отчот і передивитися, куди гроші пішли. Це найкращий спосіб і найправильніший, там, соціальний, я скажу так. От.
Якщо ви хочете допомогти якійсь окремій сім'ї, і вона не підпорядковується якійсь там благодійній організації, і вона просто просить. Тому ну, є чи довіритись просто так, це теж ну, є фактор, тому що люди один одному довіряють, і частіше за все це здійснюється. Чи перевірити дійсно, чи якось сказати, куди вам гроші треба? На речі, на їжу, на ліки? Давайте я вам піду куплю. Угу. Що вам треба? Дайте мені, так. Будь ласка, список. Угу. Я вам куплю. Є почтові пересилки, можу взяти і поштою переслати те, що їм треба. Угу. Якщо люди, а вже ж кажуть, там, нам щось треба на 10 тисяч гривень, то а вже ж це, ну якось, якщо людина не знає, на що вона потратить, то вона потратить їх ні на що. Угу. А це не буде допомогою, тобто якісною кінечною ціллю. Це як та людина, яка лежить і нічого не робить. От точно так само. Саме тому, в принципі, ви обрали краще не надсилати гроші, а надавати вже послуги, що ви по факту бачите, да, от людина приходить, у неї проблемки, і ви якби вирішуєте. А я роблю і так, тому ага. що я ж не тільки займаюся своєю благодійністю, там, ну, тобто в організації, угу. У мене є знайомий теж, у неї благодійна організація, але він допомагає психологічна підготовка онкобольним дітям. Ух ти. І дорослим, і дітям. Тобто в нас цього не розвинено, а він це робить. Я йому теж пересилаю гроші. Скоро буде благодійний забіг, я буду в ньому участвувати, моя дитина буде бігти, я роблю благодійний внесок. Це те, що буде на вихідних, так, оцей благодійний забіг? Там вони в різних місцях буде, я буду там, де в Ржищів, там, за містом. Клас. І от виходить, що благодійність – це, ну, звичайна справа. Угу. Не треба ті, ну, тобто, я вже ж людина, якщо хоче там тільки в одну там організацію пересилати, то вона присилає тільки в одну. Але, ну, я розумію, що я можу ще в якусь переслати, щось там десь допомогти, угу. якось повзаємодіяти, ну, це дуже добре, я щаслив. А от вас не буде, як буває, що ви можете якби допомогти, а потім людина, ну, от розслабиться, ми сьогодні про це говорили з нашою гостею, про те, що інколи ти коли допомагаєш, то люди думають, ну, якби за мене це вирішують, мені допомагають, чого я буду паритися. Ви цього не боїтеся? Може, є таке, але я розумію, що більша частина тим, кому я вибираю, тим, кому я допомагаю, вони uh-huh. будуть якісно використовувати мої рівень допомоги. Uh-huh. Тому, ну, не прибрати uh-huh. цю можливість. Ну, що казати неправду, не прибрати. А вже ж є люди, може, якісь, які обманюють. Але ж не значить, що не треба довіряти іншим людям. Так. Ну, так, до речі, це досить важливо, тому що є так теж певний стереотип, що люди, які хотіли займатися благочинністю, от вони один раз щось зробили, гроші не дійшли, як це буває часто, туди, куди треба, і все, потім люди зневірились. Ось як, на твою думку, можна побороти це також? Як, вірити? Ми всі живемо в суспільстві. Якщо ми з однією людиною посварилися, не значить, що ми з іншою не будемо розмовляти. Угу. Ну, тобто воно таке є. Так. А чи складно? Чи одна образилась на те, на мене там за щось. Наприклад, я її не розумію. Чи там і от з тим, що гроші не дійшли. Так. Не знаєш, що я там не буду на роботі спілкуватися, з дружиною спілкуватися, з дитиною спілкуватися. Тож не обмежує. Я просто з цією людиною більше не спілкуюся. Ну, наприклад. Угу. Тобто, ну, так само можна це охарактеризувати. Тобто це не обмежує людину в бажанні щось зробити. Угу. А чи складно взагалі розпочати цей проект благочинності? От що потрібно мати? От, ну, ми розуміємо, можна заробити, скільки там виходить, так? Але що далі потрібно робити? Тому що я певна, що зараз у сучасному світі дуже багато молоді, особливо, вони хочуть бути корисним у суспільству. І от у мене навіть є знайомі, які говорили про те, що я б, каже, хотів бути благодійником, але я не розумію, як розпочати. З чого потрібно розпочати? Можливо, якусь організацію звернутися, якийсь пакет документів, що має бути? Так, все залежить, дякую за питання, це одна із таких теж найпоширеніших, тому що багато людей, які дійсно щось не розуміють, як правильно діяти. Я завжди тільки за те, щоб люди почали з себе і своє оточення, тому що своє оточення дуже швидко змінює людину найкраще. Ну, чи найгірше, але я бажаю найкраще. Дивлячись, яке оточення. Я бажаю найкраще. Людина виходить, що питає у себе, у своїх близьких, у своїх сусідів, там, а чим вам взагалі, чи потрібна якась допомога? Чи відкриває вуха і чує? Тому що частіше за все ми просто не чуємо, що нас просять про щось. Допомогти. Але якщо вона хоче піти кудись далі, наприклад, там, допомогти якісь великі організації, чи допомогти маленькій, їй сподобалась якась ідея, вона може подзвонити цій організації, наприклад, якщо в неї немає грошей, наприклад, кажете, я хочу бути волонтером. Чи я такі спеціалізації, там, наприклад, там, сайти пишу, там, чи там, рекламу якусь там можу таргетувати, наприклад. Чи я професіонал в цьому? Вам треба в цьому допомога?
Ну, просто, ну, не боятися питати, да. Так? Спитати, тому що не тільки гроші треба, а якісь професійні навички, руки окремі допомогти. Чи, о, я там знаю таку людину, вона може вам допомогти. Вас сконтактувати з цим? Ага. Це є благодійність, це є внесок, тому що в цій місії, в цій темі, в цій організації почнуться кращі зміни туди, куди вони йдуть. Тобто це не обов'язково якась послуга або гроші, це може бути ресурси знайомства, які ви можете надати. Це буває іноді набагато більше, ніж гроші. Набагато гріх. Як правило, це важливіше. Так. Зараз ресурси і знайомства це просто змінюють всесвіт. Знаєш, за класикою жанру одне знайомство, яке, як правило, трапляється випадково, воно змінює тобі абсолютно все життя. Так, згоден. Так. Тому. І далі, вибачте, я буду далі копатися в цьому. А які, наприклад, потрібні документи, або чи можливо потрібно, щоб людина офіційно працевлаштована була? Що далі для цього потрібно? Якщо він іде як волонтер, вони не влаштовуються офіційно. Ага. Волонтерство не не оплачується і ніяк не проводиться по трудовому законодавству. Угу. Але якщо він переходить працювати в штат, то тоді, да, тоді офіціальне трудоустройство, да, так, працевлаштування. Так. Так, ну, слухай, давай тоді на завершення. Можливо, зараз по той бік екрану є люди, які хочуть активно долучитися до благодійності. Давай твої побажання або якісь інсайти, як це правильно робити, щоб одразу все якщо куди треба. Так, дякую. Я дуже люблю розмовляти про благодійність, про свою тему, там, про стоматологію, про все. Але в плані таких смісних речей, я хочу сказати, я не знаю, хто це сказав, але я скажу одну цікаву річ. Займайтесь благодійністю, бо це того варто. Вау. О, це дуже мило. Ну, це дійсно. Це так. Просто стисло, коротко і зрозуміло. І для мене, коли я кажу, в мене постійно аж мурашки побігають. Це дуже круто. Знаєте, дякую вам за вашу людяність, в першу чергу. І це от підкупає нас, і я певна, що підкупить і інших людей, все ж таки згадати, що ми люди, згадай, що ти людина, так? І будуть кожен починати. Раз в дзеркалі бачиш людину. Так. Ну, тут не те, щоб згадати, тут, перш за все, намагайтеся не забувати про те, що ви люди. У нас у студії Артур Шишкін, керівник благодійної організації «Стоматолог». До речі, стоматологічне наше інтерв'ю, новини з ротової порожнини ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа». Після перегляду цього інтерв'ю у вас вирівнялась спина, ви почали краще дихати, настрій покращився. Так, все правильно, це телеканал «Правда тут» і наш YouTube-канал «Правда тут медіа». Підписатися обов'язково. І щоб не впустити найцікавіші розмови, найцікавіші гості і взагалі бути завжди разом з нами, дзвіньте дзвіночок і будуть у вас цікаві та корисні новини.